Книгу скарг скасували, так вирішили у Кабміні. Мовляв, вона себе вже віджила і в сучасному суспільстві не актуальна. Із цим погоджується власниця пабу Наталія Орлова. В її закладі клієнти використовують книгу лише для позитивних відгуків. А це індикатор для керівника, кому з підлеглих підвищити зарплату. Дуже чудовий заклад. Із персонала Аліна дуже приємна дівчина, завжди з посмішкою, позитивна, задовольняє клієнтів, обов'язково їй потрібно підвищити зарплату. У своєму закладі книгу пані Наталя залишить. Їй цікаві оцінки відвідувачів. Каже, зі скаргами ситуація інша. Сучасні клієнти хочуть миттєвої реакції. Скарги не пишуть. Скарги стараються висловлювати в усній формі, щоб... тому що людина, коли вона от щось не так було, вона от хоче, щоб зараз же в цю ж минуту або переробили, або покарали. Нестандартно до спілкування з відвідувачами підійшли в одній з кав'ярень міста. Облаштували велетенський стенд з папірцями, олівцями та кнопками. На ньому і малюнки, і побажання. Сховати щось від пильного ока не вдасться. Все на видноті. Пишуть доволі часто, людям це подобається, тому що звичайна книга скарг – це трошки банально, як на мене, але ось такий формат, він досить оригінальний і досить цікавий. Та й клієнтам до душі креативність персоналу. Мені здається, цей формат дуже гарний, тому що тут швидко ти бачиш реакцію, а в книгі скарг залишаєш, і коли там буде відповідь, коли її прочитають, коли буде зворотній зв'язок, це невідомо. Хоча повністю відмовлятись від книги скарг готові не всі відвідувачі. Вона повинна бути, тому що це йде покращення навіть того самого закладу, якщо там навіть пишуть неприємні відгуки. Тобто можна аналізувати, що... що не так, що можна покращити. Відміна книги відгуків дозволить заощадити бізнес України до 125 мільйонів гривень. Сьогодні їх витрачають на оплату відповідальним за ведення, щоквартальні перевірки, розгляд звернень, зберігання листів. На практиці існують більш дієві інструменти захисту прав споживачів. Звернення до Держпродспоживслужби, ДФС чи суду. Ірина Дідухо, Лахлітвінцев, Сергій Кошарський. Новини, телеканал «Віта».